Доброго дня. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект «Укрлайф ТВ» та видавництва «Духі літера». Сьогодні наш гість Дмитро Дроздовський, головний редактор журналу «Всесвіт». Радий вас вітати, пане Дмитре. Навзаєм. Отже, будемо спілкуватися, може, з наймолодшим редактором з редакторів часописів, але ж наймолодшим редактором, може, найстарішого українського часопису. Цими днями виповнилося 90 років з часу випуску першого номеру цього славетного журналу. Знаємо всі, що у кожного з тих журналів, які пережили і славетні часи, і страшні часи, теж були різні етапи і різні епохи. Пане Дмитре, давайте, може, почнемо з того, що ви представите якусь таку ретроспективу. От ваше бачення, от людини вже початку 21-го століття, редактора початку 21-го століття, розказати про те, як ви бачите історію цього часопису, як вона зараз виглядає для вас через ці десятиліття і десятиліття. Я розумію, що ви так чи інакше вивчали це, чи знайомилися з діяльністю своїх попередників. Журнал зароджується в 25-му році. Це рік українського відродження, яке завершується тим, що називаємо розстріляним відродженням. Саме на той час припадає ренесанс Всесвіту, журнал має 1,5 мільйона наклад до 34-го року. Фактично першим, одним з перших редакторів Всесвіту був Микола Хвильовий, який в 33-му році, перечуваючи трагедію свого часу, обірвав життя пострілом у скроню, і далі починається доба фізичного винищення української інтелігенції. Журнал занепадає, і в 58-му році відбувається своєрідне оживлення. Журнал стає фаховим журналом, який друкує переклади світової класики і новітньої літератури в українських перекладах. За Дмитра Павличка, коли він був головним редактором журналу в 71-му році, до 78-го, він бере курс на те, що в журналі «Всесвіт» мають друкуватися ті твори, які не друкувалися російською мовою. Це дуже виклично, це сміливий крок. Я не знаю, як радянська цензура пропустила це, але тим не менше і в Грузії, і в Азербайджані, і в усіх радянських республіках, а наклад це засвідчує і передплата це засвідчує, читали журнал «Всесвіт» в українських перекладах, себто і Габріель Гарсія Маркес, і Маріо Варгас Льоса, і Кафка, і Маріо П'юзо. Вони надходять до радянського читача за українським посередництвом. Навіть є така бувальщина київська, що свого часу на Бесарабці за 2 кілограми м'яса можна було виміняти номер журналу з хрещеним батьком Маріо П'юзо. Це ознака популярності, це ознака того, що Всесвіт був єдиною альтернативою, вікном у світ західних і східних літератур, де все-таки попри ці паровози і друк рішень ЦК партії, все-таки вдавалося надрукувати дуже якісні тексти, абсолютно проривні, американські, європейські, з того буржуазного загниваючого світу, який насправді був прекрасним. І в радянський час, мені здається, чомусь, така моя думка, що все-таки був особливий попит на те, що утверджує в людині людське. Попри цей диктат ідеології, попри імітат дискурс радянської епохи, утверджуваність якихось соцреалістичних принципів і штучних до естетики канонів, людина шукала і Всесвіт задовольняв цей попит. Пане Дмитрі, я думаю, що це і Всесвіт, і Вітчизна, і там в російській традиції «Новий мір» чи підпільна література польської солідарності – це були альтернативні острови. І правда, ідеологічна там влада через свої сотні тисяч і навіть мільйони книг пробувала зробити з людей Павліків Морозових чи якихось інших таких потвор, так? А всупереч цьому інтелігенція групувалася і створювала свої островки свободи. Безумовно, ті часи, про які ви кажете, чи то 20-ті роки, чи вже 70-ті, 80-ті, Всесвіт був одним з таких островків.
Це дуже цікава метафора, вона слушна. Люди гуртувалися, і Всесвіт гуртував навколо себе перекладачів. Микола Лукаш, який був заборонений, який не міг своїм прізвищем підписати переклади, і доводилося просити колег. Це також зафіксовано в аналах журналу, ці листи, ці клопотання. Григорій Порфирович Кочур, Анатоль Перепадя, це вже молодше трошечки покоління, яке винесло на плечах культурний доробок Миколи Лукаша, Євген Попович. Оля Синюк. Дуже багато є... Марпінчевський. Марпінчевський, 80-ті роки він був редактором і блискучим редактором англійської мови перекладів, канадійських творів, які друкувались. Це правда. В 90-ті роки починається інша епоха. 94-й рік, гіперінфляція, трагедія української державності, яка, з'явившись на новій геополітичній мапі, Україна важко адаптувалася до нової економіки, починається криза, люди думають про зовсім інші речі, прагматичніші і банальніші, і Всесвіт, який вже був готовий поставити наклад «Мільйонний читач», наклад падає. І сьогодні, фактично, і досі ми от переживаємо етап розірваного зв'язку з тим поколінням 90-х, які відлучені від журналу «Всесвіт» в силу економічних причин. І сьогодні, говорячи про кризу товстих журналів, в Україні дуже часто була криза, і мені здається, що в період такої хаотичної реальності, важкої реальності війни, в якій ми сьогодні живемо, все одно важливо не втратити в цій проминальності щось дуже важливе. От ми, готуючись до ювілею, дуже багато матеріалів перегортаєш, історичних стосовно Всесвіту, архівних, листування з КГБ, дуже цікаві публікації за ці 90 років. Все-таки зроблено дуже-дуже багато, і хочеться сьогодні докластися до того величезного фундаменту якоюсь своєю маленькою лептою. Пане Дмитре, я хочу трохи заперечити тому песимістичному баченню, яке ви запропонували трохи. Повірте, я теж прожив ці роки, може, трохи більше, ніж ви молодша людина. Справа в тому, що от той час, коли ми звільнилися від радянського тягаря, від радянського тоталітаризму, навіть в м'яких його формах, ми перейшли в інший, на інший поверх життя. Якщо для всіх нас в 60-ті, 70-ті, 80-ті навіть роки читання здебільшого журналів з книжками було важче, було певною сублімацією нашої енергії. Ми практично не мали можливості щось робити. То вже наступні часи був інший виклик, і багато людей отримали там свою справу. І думаю, що і я належу до тих людей, і так само чимало моїх друзів, знайомих. Чи могло мені там людині з інженерною освітою навіть приснитися, що я буду редактором видавництва Києво-Могилянської академії? Я можу так назвати десятки-десятки людей і їх долі. З тих людей, які там знакові сьогодні постаті в українській культурі. І Мирослав Маринович, і Євген Захаров, і Тарас Возняк, і Костянтин Сігов. Майже всі вони технарі. І майже всі вони так само були читачами, на наступному етапі отримали інші можливості для свого життя. Але ж менше з тим. Повернемося до Всесвіту. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, про Всесвіт сьогодні. Сьогоднішній Всесвіт, бачите, минулий рік ми розпочали спеціальним польським числом, про яке ми говорили вже з вами на ефірі минулого року. До нашого ювілею ми підійшли спеціальним азербайджанським номером, бо, в принципі, це не випадково. Польща є адвокатом України в світі, і спільно з Польським інститутом в Києві вдалося зробити дуже інтелектуальний номер, залучивши цікавих авторів, як Юрій Андрухович, як Оксана Пахльовська, як Роман Лубківський. Азербайджанський номер, він також виник не випадково, бо коли Азербайджан на Радбезі ООН все-таки заявили про те, що вторгнення Росії в Крим – це відверта путінська агресія, і сьогодні Азербайджан також прагне розірвати зв'язки з радянською реальністю і з радянською людиною. Бо, хоч ви і сказали, що Україна перейшла на якийсь інший рівень, і українці,
той час перейшли на інший рівень, все-таки мені здається, що прощання з радянською людиною, воно відбувається і досі сьогодні. І ця війна, вона показує, наскільки сильно радянська людина сидить ще в багатьох в Україні. Скільки мертві тримають ще живих. Це так. І журнал «Всесвіт», він є, в принципі, в своїй суті. І за ті 10 років, які я є в редакції журналу, він антирадянський. Він завжди був антирадянський, навіть в радянський час, друкуючи ті твори, які руйнували уявлення про ті ідеали, нав'язані радянської епохи. Сучасний журнал, він прагне гуртувати і плекати молодих перекладачів. Він прагне давати ті тексти, які... все-таки, ну, якось вивищують людину над нашим дуже розірваним і складним часом. В азербайджанському номері надрукували прекрасний роман «Ювілей Данте Анара», голови спілки письменників з Азербайджану, але там немає жодного, якого, знаєте, пострадянського такого ялового стилю, який часом в мутаційних формах ще репрезентований в культурах. Це абсолютно модерна європейська проза. Взагалі, я дуже хочу, щоб всі тексти, вони були в своїй суті модерні, і щоб журнал був модерним, утверджуючи цінності громадянські, відкритого суспільства, мультикультурного суспільства, утверджувалась і повага до своєї культури. Ми надрукували минулого року статтю Володимира Кейса, яку нам запропонував уже покійний Віталій Кейс, прекрасний англіст, професор емерит, який закінчував свої дні в Штатах. І в тій статті це спогади. Спогади про те, як відбувалася русифікація Донбасу. Спогади людини, яка бачила початок чуми, початок тієї трагедії. Тому журнал, він орієнтується і на збереження пам'яті, і на пролонгацію пам'яті, і на утвердження переосмислення дуже дражливих моментів історії України в лоні Радянської імперії, Російської імперії, і взагалі осмислюючи такі теми, як імперське мислення, постімперське мислення, як в тому всьому функціонує пам'ять, як вибудовуються наративи, де точки розходжень, де генераційні кризи, як це має місце в англійській, в польській літературах. І буквально в 2015 році ми хочемо також зробити кілька спецномерів. Бельгійський номер, як репрезентацію західноєвропейського світу, сучасної Бельгії, мультикультурної, мультилінгвальної, але як різні етноси, різні різномовні літератури уживаються в цьому світі. Хочемо зробити бразильський номер. Вперше буде зроблено також за підтримки посольства. Наприкінці минулого року були вечори, присвячені Кларіс Ліспектор, яку свого часу саме у Всесвіті були надруковані перші твори українською. Отже, цікаво подивитися на Бразилію як лідера в своєму регіоні. І третій номер – іранський. Номер східний, абсолютно інша культурна парадигма, інші тексти, інше мислення. Але також, мені здається, цікаво поговорити про оце європейсько-східне роздоріжжя, яке замикається десь там на трансатлантичному бразильському ареалі, і все це подати українською мовою. Пане Дмитре, мені здається, що блискучі плани, я вам зичу щиро успіхів. Під час однієї з наших розмов ви мені розповідали про якийсь текст такої соціальної утопії, де автор передбачав наші сьогоднішні події, і ви сказали, що плануєте надрукувати це. Розкажіть, будь ласка, нашим це глядачам. Я думаю, що на тому будемо закінчувати нашу розмову, бо час добігає кінця. В 9-10 числі Всесвіту за 14-й рік ми розпочали цей номер фрагментом роману Тома Кленсі, великого роману на 960 сторінок «Command Authority», який український перекладач Генек Біляков переклав як право на наказ на відсіч. В цьому романі передбачено дивовижні речі. Йдеться про Росію, шпигунську Росію, Росію, державу з якимось внутрішнім таким, знаєте, бажанням стежити за всім. І поряд існує маленька країна X, яка зазнає на собі агресії з боку Росії. Зображено такого дуже психопатологічного лідера цієї російської шпигунської держави, якому будь-що хочеться загарбати цю маленьку державу.
прочитується, дивовижний спосіб прочитується аналогія з Україною, бо там є прямі референції на Крим. І тому в 9-10 номері ми подали тільки початок, фрагмент, і в 15-му році хочемо подати повністю цей роман, бо вже є більше половини перекладено, переклав Геник. Будемо чекати на цей сумний, страшний текст, коли 80-ті роки американський письменник передбачає події 2014-15 років. Дуже цікаво буду. Буду чекати, як і всі інші читачі. Дуже вам вдячний, пане Дмитре. Дякую вам, і пане зичу вам успіхів. І, як мінімум до 120 років, а там вже як вийде. Дякую. І нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої програми був Дмитро Дроздовський, головний редактор часопису «Всесвіт». І часопису в ці дні виповнилося 90 років від першого випуску 25-го року.